Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Луганській області майже 21 тисяча флаконів вакцини від кору. В Україні змінили правила реєстрації на ЗНО. У Швеції запрошують на роботу професійних ледарів. Міністерство охорони здоров'я оприлюднило дані про наявність вакцин в регіонах України, повідомляє перша полоса. За інформацією про залишки імунобіологічних препаратів, закуплених за кошти державного бюджету, в Луганській області станом на 1 січня залишилося 20 тисяч 816 флаконів вакцини від кору на загальну суму 1 мільйон 800 тисяч гривень. При цьому на 1 листопада залишок становив майже 23 тисячі. Зазначається, що вакцина Пріорікс є комбінованим препаратом для профілактики кору, епідемічного паротиту та краснухи. Це порошок для ін'єкцій у мультидозових флаконах у комплекті з розчинником в ампулах в окремій упаковці. Міністерство освіти внесло зміни до правил реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти, передає ZIC.UA. Перш за все, подавати документи на ЗНО необхідно буде у закладах освіти, де абітурієнт безпосередньо навчається. Керівники цих закладів відправлять комплекти документів до регіональних центрів, а звідти відповідні сертифікати надішлють на зворотну адресу. Випускники ж минулих років надсилатимуть документи прямо до регіонального центру. Крім того, вилучили норму, за якою при реєстрації на ЗНО можна подати копію свідоцтва про народження замість копії паспорта. Адже наразі паспорт громадянина України отримують з 14 років, а не з 16, як було раніше. На поліграф-комбінаті «Україна» 16 січня запустили додаткову лінію персоналізації документів для пришвидшення виготовлення закордонних паспортів. Про це повідомляє «Укрінформ». Передбачається, що нове обладнання вирішить проблему технічного виготовлення документів, і це дозволить протягом 2-3 місяців поступово повернутися до планової видачі закордонних паспортів у терміни до 7 або 20 робочих днів, в залежності від суми оплаченого адміністративного збору. Зауважу, що продуктивність нової техніки – 500 паспортів на годину. А отже, додатково до наявних потужностей підприємства – 11 тисяч паспортів на добу. І на сам кінець. Одна з великих туристичних фірм Швеції відкрила вакансію для ледарів, передає «Укрмедіа». Не потрібно ані освіти, ані специфічного досвіду. Претендентові необхідно буде байдикувати в офісі з ранку до вечора. Дозволяється лежати в шезлонгу, слухати музику, читати книги або просто дрімати. Основні вимоги до кандидата виглядають так. Вас дратує слово «продуктивність», ви любите сидіти або лежати, та вас ніщо не відволікає від відпочинку. Єдиний недолік вакансії – вона тимчасова. Контракт зі щасливчиком укладуть лише на 2 тижні. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.